Останнього свідка в одній зі справ про розгін сумського Євромайдану мали слухати сьогодні у Білопільському районному суді. Йдеться про дії слідчого міліції та прокурора. У цій справі раніше допитали 62 свідка. Той, якого чекали сьогодні, до суду не прийшов. Чи прокурору відомо з приводу неприбуття? І якщо він змінив адресу, чи ви узнали його адресу? Адресу його проживання ми на даний час не узнали. Прошу направити судові виклики, про виклик в наступне судове засідання вказаного свідка за місцем роботи. І в разі неприбуття його в наступне судове засідання будемо вирішувати питання про притягнення. У цій справі двоє обвинувачених – жінка слідча поліції та екс-прокурор прокуратури міста Суми. Говорити з нами люди відмовились, знімати себе на камеру заборонили. Суддя з останнім погодилась. Відповідно до частини 6 статті 27 Кримінально-процесуального кодексу України, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. У Білопільському суді справа перебуває з травня 2016 року. Наступне судове засідання призначили на 27 січня. Позицію прокуратури Сумської області щодо ходу судового розслідування цієї справи нам обіцяли озвучити завтра. Сьогодні її речниця Наталя Науменко у відпустці. Зазначу, за черговістю, яку ухвалили для слухання, після допиту свідків слухатимуть обвинувачених. Потім дебати, останнє слово і вирок суду. Останній свідок, який сьогодні не прийшов до суду, це екс-голова Сумської облдержадміністрації Володимир Шульга. Ми з ним говорили телефоном. Я звернувся сьогодні вже до суду Білопільського районного суду про те, щоб згідно моїх конституційних прав мені була надана можливість як свідку свідчити в цій справі в режимі відеоконференції зали Солом'янського районного суду міста Києва, бо наразі я проживаю в місті Києві. І на наступному засіданні я, звичайно, як і на всіх попередніх засіданнях по іншим прокурорам, які мали стосунок до розгону Сумського Євромайдану, я буду надавати. І ми попросили медіа-юристів пояснити заборону на зйомку процесу, зокрема у цій справі, яка має суспільний інтерес, яка була анонсована на сайті суду. Йдеться про події 26-27 січня 2014 року, коли міліція розігнала Сумський Євромайдан, учасники якого зайшли до обласної ради. Тоді 13 людям інкримінували захоплення адмінбудівлі. Закон про інформацію звільняє від відповідальності за розголошення інформації з обмеженим доступом, якщо це викликано суспільним інтересом. Ну, зокрема, корупційні справи і все таке решта. Клопотання про винесення такої ухвали, воно не передбачено відносно журналістів. Журналісти не є учасниками судового процесу. Вони просто присутні в залі судового засідання. І тому вимога щодо того, щоб журналісти заздалегідь писали клопотання, подавали його там через канцелярію і все таке решта, воно не передбачено законодавством України. Сьогодні ж у Солом'янському суді столиці відбулося засідання у справі розстрілів на Інститутській. Суд задовольнив клопотання адвокатки родин потерпілих Євгенії Закраєвської про відвід прокурорів, які просили пом'якшити запобіжні заходи екс-беркутівцям. Загалом же сьогодні мали розглянути подовження запобіжного заходу п'ятьом колишнім силовикам. Водночас слава підсудних була порожньою, бо наприкінці грудня підозрюваних передали самоназваним ДНР і ЛНР в рамках обміну. 28 грудня апеляційний суд столиці змінив їм запобіжні заходи на особисті зобов'язання. Суддя Сергій Дячук повідомив, офіційної інформації про таке рішення від апеляційного суду не отримували.